Привіт, мене звати Іван, я з України. Зараз знаходжусь в Ізраїлі, де працюю вже 4 місяці. Коли в тебе вихідний день і тобі стає скучно, і в тебе є велосипед, то скучати особо не доводиться. Тому що в Ізраїлі можна на велосипеді подорожувати. От, тут міста між собою дуже близько. Сьогодні я із Герцелії поїду в Петах-Тикву. Це десь 15-18 кілометрів, в залежності від маршруту. Побачимо, що цікавого є в Петах-Тикві. Поїхали! В Ізраїлі рухатись автомагістралю, як і в більшості країнах, на велосипеді заборонено. Але коли є можливість скоротити свій маршрут на 5 кілометрів, важко стояти перед такою спокусою. Тому рухатись буду дуже акуратно і максимально до узбіччя. На в'їзді в Петах-Тикву побачив цікаву скульптуру. Отакі високі олівець. Проткнутися ще одними олівцями. Позаду стадіон. До речі, в Ізраїлі дуже багато таких цікавих скульптур. Будемо їхати, буду по можливості показувати. Поїхали далі. Такий чудовий міст в місті Петах-Тиква з скляною підлогою. До речі, місцями теж скло потріскалось. Так що, Віталік, не розстраюйся. Ні в одного в тебе не вийшло. Це нюанси, буває. От. Зустрів хлопця з України, який теж працює по такій програмі, як і я. Передає привіт. Привіт, привіт. Thank you.
такий мега крутий парк. Шкода, не видно, але там плавають рибки. Дискримінація. От людям не можна, а рибам можна. До речі, що дуже подобається в Ізраїлі, що тут є отакі девайси. І вони повсюди. В Ізраїлі не можна набрати води і попити. Дуже зручно. Не потрібно з собою возити багато води. Смачного. Прекрасне вирішення проблеми з вічними столиками і тенісними столами. Столи із бетона. В тиквій є зоопарк пташок. О. Але оскільки я подорожую в вихідні дні, то він зараз зачинений, зайти всередину я вам не можу показати, що там відбувається. Така скульптура велосипедиста. Багато різних скульптур таких є у всіх містах Ізраїлі. Якщо всі показувати, то напевно тільки в одному місті на 3 години можна відзняти відео. Будемо вважати, що це центр міста Петах-Тиква, тому що я знаходжусь на карті приблизно в центрі, і місця з такою площею я ніде не бачив. Ось такий чудовий фонтан. І купа голубів. Архітектурно майже всі будинки в Ізраїлі, старі будинки в Ізраїлі, у всіх містах однакові. Тут немає такої особливості в Україні, як в Україні, що в залежності від регіону країни будинки архітектурно відрізняються. До речі, в Ізраїлі дуже багато живе українців, росіян, молдаван. Якщо ви зустрінете якусь вивіску чи магазин, де написано на російській мові, можете не дивуватися, немає нічого особливого. Ну от і все. Будемо прощатися з містом Петах-Тиква. Я ще обов'язково сюди повернусь. Можливо, щось побачу нове цікаве, обов'язково зніму вам відео, покажу. А тепер дорога додому, в Єрцелію. Всім пока!